Це приміщення колишнього дитсадка Умшанці. Жителі села розповідають, що раніше дошкільний заклад успішно працював. Щороку там виховували близько 30 дітей. Але на початку 2000-х років садок закрили. За словами селян, зараз у цій будівлі роблять пекарню. Що садику нема в селі, дітей возять в Залості, в Ігровицю, діти бідні, бо що таке, то є маленьке, то повинно бути. У нас був дуже гарний садик, у нас немає ні підготовчої групи. От діти ті, що мають йти до першого класу, ходять при воду школи, мусиш щось навчити дитина, бо програма вона на садик ще має бути, а садику немає. Місцеві жителі кажуть, що садок обіцяли не закривати, а перенести у приміщення школи, але обіцянки не дотримали. В школі казали, буде садик, а в школі нема приміщення. Ну, то будували восьмирічну школу, а стала середня школа, ти і все. А хто возить дітей до садочка? Чи має якийсь автобус? Мама. Кожна мама возить. Самі добираються? Так. А далеко добиратися до садочка? Ігровиця і Залості. Сусідні села, так? 10 кілометрів і 8. Та слухайте, то я свого внука водила по полях, там вона дитина була чорна, тим сонцем воно ж. Я казала до голови сільської ради, що ти мою внука забрав дитинство. Ну забрав, бо садіку не було. А діти мої ходили в той садик, прекрасний був садик. Купив, де ти гроші, щоб я купив? За що? Ті, що викупили, то ми гроші не виділи і не знаємо на що, бо казали, як буде садик, як продадуть садик, то куплять трактора, ескаватора. Що хочу, то роблять. Немає ні трактора. Щоб відвести дитину за 10 кілометрів до дитсадка, потрібно чимало часу. Тому жителі Мшанця вимагають, щоб у їхньому селі створили умови для виховання дошкільнят. Проте сільський голова запевняє, що це нереально, адже в місцевому бюджеті не вистачає коштів. Садік колись був давно давно. Стоїть одне питання: хто буде його фінансувати, де дітей взяти? Ну, кажуть, що діти є. Вони собі так просто думають, 10 дітей, то не є група, мінімальна група 25 чоловік, так? 600 тисяч у підтримання в рік. Наш бюджет 450 тисяч гривень, сільської ради, а порахуйте, і не треба більше нічого. Тут можливо садик організувати, але є питання фінансування. Сільський голова пропонує возити дітей до дитсадка у Дідківці. Це сусіднє село, до якого їхати 2 кілометри. У Дідківцях є початкова школа прекрасна, там є всі умови, там є майданчик, там асфальт, там все. Дітей сюди до школи, а туди в садик. У нас із Каралі три села, Дідківці, Вшенська, Мівка. 2 кілометри Дідківці, там асфальт, де початкова школа. Там 18 там, чи 20 дітей. Їх сюди автобусно возять, а тих дітей туди в садик. І всі питання вирішить. Жителі Мшанця закликають владу найближчим часом вирішити проблему з дитсадком, адже наголошують, згідно із законом, кожна дитина має право на якісну освіту.